Пузики, мами, нічого. Що? Старі сутки, каже, в інкубаторі голодні, без води, без крупи, без пшена. Путі-пузі мой, путі-пузі мой, кушать хочем, пить хочем. Ось такі у нас красавці вилупились. Цыплята. Цыплята брес-гальцы. И мини-мясные палевые белохвостые. Яйцо от бресов собиралось от трех курочек. Именно те, что у нас есть черноглазые. А вот мини-мясни отбирались от одной единственной курицы. Так что у нас и продолжается работа над племена работа над мини-мясными. Вот такие красавцы от одной единственной курицы. Было собрано яйцо насыщенно красным. Уже, знаешь, она просто чисто красная. На видео она была показана, эта курочка. Яйцо в ней было темное и такого конусной формы. Что, похолодало вам, да? Похолодало. Вот у нас, ребята, уже крайняя инкубация произошла. Хозяйство Хитрук Елена, заводчик, птицевод, перепеловод. Так как яйцо еще добавлялось в той период, как курочки подносили яичко, и мы будем еще ждать, что тут будут цыплятка. Тут будут цыплятка. Яйцо подлаживалось. С одной стороны, это и хорошо, но такие вот экспериментики, такие фалёси. Вот такие мини-мясные палевые. Вот мамкини детки. Мамкини. Мини-мясные палевые, белохвостые, Хитрук Елена, Украина. Показывала видео. От одной курочки мы взяли яичко. Она нам нужна для работы. Колись мамка цієї курочки жила у нас в хозяйстве 4 года. Спрашивали, скільки курицы живут в моем хозяйстве. Можуть жить як один год, а можуть даже, ну, саме більша куриця була 4 года, далі мені вже для роботи її вже брати не треба було. Ось такі мої ляпатусі. Кушать хочемо. Зараз Лена пшено купила. Сьогодні на базарчик поїхала, купила пшено. Будемо кормити хороші. Потім ці цыплятка будуть йти вже з пометкою. Будемо розуміти, нам брати петушков или курочек. Эти галёси мы кусить хотим. Мы кусить хотим. Мамы не такие. Вчера утром мы начали лупить, а сегодня уже конец дня. Это Лиза на руки. Я вас обожаю, мои ляпатусики. Его сюда никто не звал, он сам на руку залез. А это есть, хочет проголодаться, это и позже видно мокренький. Як я вас люблю, ви мої, дві, це вилазе. Це мої капатусики. От хочеш уже перестати вирощувати животних? Вообще, ну вже устала. Устала я от круглогодичних, всесезонних інкубацій. Устала я уже от вирощування. Вирощування і перепілов, і курей, і утят, і гусят. Устала я уже від животних. Просто, ребята, устала делати корма. Я устала делати корма кожен день. Я устала делати уборку в перепелятнику і дає цыплята кожен день. Я уже устала від цієї всієї діяльності. Ну де ти ще получиш стільки? Стільки обміна, обміна, взаємообміна от таких от крошек. Зараз я насиплю їм пшено в брудері, і вони будуть кушати, і будуть так. Такого звуку морзу давати. Я би просто інкубувала їх. Ну, щоб всю остальну роботу, пеленки, уборка, заметать, особенности, если мыть клетки, мыть брудера, я всего не хочу, я устала от этих всех уборок. Резать птицу, потрошить, я тоже уже устала.
Ну, м'яско вкусненьке, такого м'яска, як міні-м'ясні, ніде ти не купиш. Вообще, ребята, це вообще то, що говорять мені мої клієнти, які приобретають у мене продукцію мою. Да, в действительності вже все це, що я зараз держу в руках, це огромний дефіцит. Золото в ювелірному магазині ви можете піти купити. А вот настоящие продукты питания уже все. Це огромный дефицит. Не то, что у вас нема денег его купить, его просто уже нема де. Нема де купить. Мои ляпатуськи, какие вони умненькие, какие вони живенькие, такие хорошенькие. Тру-тру-тру-тру-тру. Расти счастливенькие, здоровенькие. Мои ляпатуськи, ты чусь. Ты запрятайся. Ти послідненький лупився. Послідненький лупився. Так. Ну, ще бреси будуть. Брес темний. Міні-м'ясні. Ще є по міні-м'ясним. Нам де? По міні-м'ясним ще два яйця. Три яйця. Три яйця. Їсти хоч. По бресам ще раз, два. Три. 4, 5, 5 по бресам, 6, да, бачите, по числам, 14, 19, тут бреса 8, за 20, вот так Лена подлаживала яйца с датами, бреса за 11, ну и все, можете даже за 8, уже подивимся, до 7 есть за 8, даже по датам, возможно, там 8 уже и ничего не будет, а на 19 будем ждать на 11. А по міні-м'ясним я не подписала, но тут всего лишь 3 яичка, ну, подождем. 14, от 14, отлично, это м'ясне не подписано. А ми знаєте, що зробимо? Ми подивимося по цим коробочкам. По коробочкам в пакетику у нас є. А, за 12 лупилися. Ну, знаєш, 11-12 вже все. Будемо ждати за 14 і 19. От, яйця. Плюс. Ага, це теж з пам'яткою ділиться. Це плюнок просто хоче мені на руки. Ну, давай, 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 давай. Ну що, ми подивимося по цыпляткам. А ну йдіть сюди, у вас лапки хорошо видно. У вас тут от менюшечки. Дивіться, у міні-м'ясних, бачите, які лапки. Такі насищено-оранжевого цвіта. Пальчики всі ровненькі. Колінка натерла в сітку, звісно. Ну, всі живенькі. Тоже. По бресам, якщо бреси лупляться, от, бачите, у бреса, може буде вам видно, у бреса зовсім лапка мутновата, стой, вона така мутновата, і вона буде постепенно робитися серой, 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 темной, графітной, і буде темно, як положено у бреса. От, це брес, от це бресик, це у нас менюшка. О, какають зеленым. Да, родители ваши кушали травичку. Где ты там, менюшка? А, нет, кого я хотела взять? Кого я хотела взять? Бреса взять? Міні-м'ясний. Давай тебя возьмем. Вот, міні-м'ясних. Какие лапки красивые. Пальчики все ровненькие. Это говорит о материнском поголовье. Вот, бачите, які оранжеві, всі пальчики ровненькі, нема от таких от зжатих, хоча таке може бути, це може таке бути, як і от температурного режиму в інкубаторі, і таке може бути і при материнському поголов'ї, якщо десь фігурує така вещь, і якщо корма, тобто в корма, які, чим кормилась птиця, не були вітаміни добавлені. Так, ну і тут у нас яйцо
что у нас тут водоплавающие. Еще в коллекции водоплавающие. Вот такая у меня красивая картина. Я знаю, что мене дивляться люди разнопланового занятия, да? Ну, кто дивиться, в кого связан интерес до саженцев, в кого интерес связан до цыплят, то все, воно буває, так накаплюється і вже не хоче нічого вже вирощувати, тому що трудно. Но десь перепрыгиваєш в другу сферу діяльності. Но от сьогодні я була на ринку, прийняла заказ на м'ясо. М'ясо перепелине люди заказали. Будемо до числа 18-го робити забой птиці. Є закази на м'ясо. И если покупатель твой говорит, наша перепилочка пришла, нам надо мясо, как вы так быстро уже скушали, да, уже скушали, и начинаешь с людьми общаться, они высказывают свои какие-то мысли вслух, да, что что не купляешь, и люди говорят домашние, и все воно невкусное, не того вкуса. Соглашусь с вами, потому что есть породы цыплят, породы курей, где именно как не сушка, где есть породы кросы цыплят, курей, они не на направлении вкуса мяса там нема, конечно. Плюс еще многие выращивают не з таким, звісно, составом корму, як ділаю я, а це все випливає, говориться, у корови молоко на язику, да? На яких лугах вона паслася, от, то і буде вкус і молочної продукції. Аналогічна і продукція, як пищеве яйцо, і як м'ясо, звісно, колосальна є різниця. От такі чудики у нас вилупилися. Вот такие красивые, не снипалевые, белохвостые. Да хороший такой, жопатый такой. Мини-мясные. Почему мини-мясные? У них коротенькая ножка. У курочек 6-7 сантиметров, у петушков 8-9 сантиметров. По весу курочки 2400, 2600, 2800. Петушки от 2800 до 3-400 у мене був такий вес, більше не було. І люди пишуть, що і 3,5, але якщо були такі, то і хорошо. От такими лапками, пальчики всі ровненькі. До кінця мая працюємо по продажам інкубаційного яйця. От такі у нас вилупились колобочки. От такі наші красиві цыплятки. Це вже крайня інкубація, весна 2024 року. С вами была Хитрук Елена на обзоре крайней инкубации май 2024 года. Кушать хочет, да. Уже больше суток они в инкубаторе. Идем в брудер. Брудер уже нагрелся. Ляпатуси мои, ляпатуси. И у нас будет еще инкубация перепелов. Вот. И, ребята, много-много интересного. Дивіться на YouTube-канале «Хитрук Елена Жизнь». На YouTube-канале «Хитручкин двор». Не знаю, куда это видео заляю. Чья очередь прийде, туда и заляю. Потому что мы шагаем двумя ногами, мы не ходим по кругу. Мы шагаем двумя ногами, левой и правой. Это у нас YouTube-канал «Хитручкин двор» и YouTube-канал «Хитрук Елена Жизнь». Тюр. Для приобретения инкуб яйца или перепелов, или курей, брессов, или мини-мясных, или водоплавающих вас будет интересовать гусы и мускусная утка. Мускусная именно тяжелая, настоящая мускусная утка. Всегда обращайте внимание на номер телефона. Можете записать его себе в Viber. 067-347-68-32. Цей номер, він не міняється. В цьому номеру він самий із перших. Тобто я його приобретала в 2006-2007 году.
приобретала цей номер телефона. Він мій, самий перший, і він везде є. Якщо ви дзвоните і не можете дозвонитися, перепровірте ще раз во всіх відео, де є. Тому що якщо я де пишу, я можу написати 6842, 6822. Десь може цифру неправильно, ошибочно, якщо без очков. Но то, що є от зафіксовано на візитці, от так, 067-347-68-32. От останні цифри сложили, і вийшло ровно сотня. Так що от такі у нас сьогодні сюрпризи, карапузі мамині.